Вітаю на каналі Агролюбитель. Несподівано прийшла зима. Сьогодні 4 лютого. І от прийшла зима. Надуло місцями досить багато. Вирішив пройтись, згорнути сніг. Ну і подивитись до теплиці, але, мабуть, не вийде, тому що теплицю задуло. Температура близько нуля. Снігу надуло. Треба йти по лопату. Снігу небагато, сантиметрів 12-15, це так за вітром. Спроба номер 2. Красота. В теплиці тепленько. Трошка снігу. Треба зараз піти позгортати. Так несподівано приходить зима. Я вже думав, що снігу багато не буде цього року. Але може повторитись історія дворічної давності, коли всередині лютого було дуже багато снігу. От такий от вигляд теплиці. Тепер має краще прогріватись. Сніг трошки репить. До половини почистив. Відповідно, тепер стане тепліше в теплиці, бо це майже обід. То ще сонечко трошки просвітляється між хмарами. Коротше, стане тепліше в теплиці і сніг зійде сам. Трактор відпочиває, чекає весни. Снігопад на нього не впливає. Сприятливий напрямок вітру, східний вітер, і трактор чистенький. Іноді, коли вітер західний, то задуває до половини під навісу. А так от вітер східний, відповідно, сантиметрів 30-40 задуло, але ще до трактора далеко. А іноді буває, що вся навіска, весь зад в снігу. Єдине, що плуга не встиг заховати, стоїть плуг в снігу. Але я думаю, одна зима не дуже йому зашкодить. В людей плуги десятками років стоять на вулиці і нічого, працюють. Таке от коротеньке відео про сніг, про погоду. Кому було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Всім дякую за увагу.